Зустрічайте розкішну сумку Верона з сяючої екошкіри. Сумка Верона виготовлена в техніці вишуканого плетіння, декорована розкішною якісною фурнітурою, що імітує класичне рожеве золото. Класична чорна сумка є обов'язковим аксесуаром для будь-якої жінки. Приваблива, елегантна і практична. Сумка Верона стане вашою незамінною супутницею. Сумка Верона виглядає акуратно, але при цьому вона дуже містка. Цілих 5 кишень, в яких зручно розмістити всі необхідні жіночі дрібнички. Розміри сумки Верона оптимальні як для повсякденного користування, так і для виходу. Стримана розкіш і стильна класика відмінно поєднуються з будь-яким вашим одягом і взуттям. Ви можете носити сумку через плече або в руках. А погляньте на це вишукане плетіння. Воно робить сумку Верона ще більш розкішною, а вас ще більш елегантною.